Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 10-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 19-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 вересня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 273 980 особин за добу, 520, і поранено 821 940 ПСИ-головців за добу, 1560, танків, 4635 одиниць за добу, 7, бойових броньованих машин, 8868 одиниць за добу, 17, артилерійських систем, 6096 одиниць за добу, 34 реактивних систем залпового вогню, 779 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони, 526 одиниць літаків, 315 одиниць гелікоптерів, 316 одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 4821 одиниця за добу, 37 крилатих ракет, 1479 одиниць, кораблів-катерів, 20 одиниць, підводних човнів, 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн, 8633 одиниці за добу, 32 спеціальної техніки, 906 одиниць за добу, 3. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!